16 листопада – професійне свято для медійників та зв'язківців. У міській раді відзначили тих, хто у цій професії давно, і тих, хто лише робить свої перші кроки. Так чи інакше, завдання усіх журналістів – слідкувати за владою, через що з нею іноді виникають непорозуміння. Посадовці ж запевняють, критику на свою адресу сприймають спокійно. Головне, щоб люди не робили це упереджено, а якщо вони роблять щиро, і це їхня позиція, то це нормальне явище. Втім, для представників медіа найважливішою все ж є думка народу. Адже без глядачів та читачів робота ЗМІ була б марною, вважає Любов Мочалова. Для журналіста найкраща відзнака – це хороший сюжет. Це коли тебе зустрічають люди на вулиці і кажуть, ми вас бачили, ми дивились ваш сюжет, ви розкрили надзвичайно цікаву тему, знайшли хорошого героя і допомогли нам. І в часи миру, і в часи революції медійники завжди у вирі подій. Попри те, що війна десь далеко на сході, буковинські журналісти не залишаються осторонь тих подій. Ми кожного дня знімаємо сюжети про військових, ми зустрічаємо ці вантажі 200, ми спілкуємося з цими родичами, які відправляють воїнів туди і зустрічають їх, на жаль, не завжди живими та здоровими. І це певний негатив, це важко, але все ж таки про це потрібно говорити людям. Адреналін та сильні емоції – це те, за чим прийшов у професію оператор Назар Волошенюк. Хлопець зізнається, робота важка, а тому приносить задоволення. Я не люблю знімати якісь музеї, щось таке, художку. Для мене якісь події відбуваються агресивні. От там я дійсно почуваю себе як пиріг масля. Відзнаки до професійного свята отримали наші відеооператор Андрій Доротюк, радіоведучий Максим Саранчук, оператор монтажу Мирослав Кошерюк і журналіст Любов Мочалова. До вітань колег приєднуються Павло Монахов, Аліна Олевич, Андрій Доротюк та увесь Чернівецький промінь.